І знову доброго дня всім нашим глядачам. У прямому етері телеканалу ОТР, як завжди, в цей час програма «Бугунь» сьогодні. І я її ведуча Айдар Мождабаєв. Це моя друга година у прямому етері. І я радий, що дав згоду долучитися до студії скайпом. Людина, яку ми завжди чекаємо в гості, і до думки якої багато хто з наших глядачів, і власне ми дослуховуємося. Це Роман Безсмертний, український політик, дипломат, дуже досвідчена людина. Я вас вітаю. Салям алейкум, пане Романе. Доброго дня, Айдар. Доброго дня. Ну, давайте просто, як то кажуть, з човна на бал, ну, не знаю, як перекладається правильно ця говірка. Але ось останнім часом, ну, декілька заяв вже було від українських наших високопосадовців. Здається, це міністр закордонних справ, міністр оборони і хтось ще. Заяви стосовно того, що наразі, вони підкреслюють це, наразі загроза повномасштабного вторгнення Росії оцінюється ними як низька. Як ви оцінюєте цю загрозу і за якими критеріями, скажімо так? Зрозумів. Ну, Айдар, давайте скажемо так. От десь років 3 тому назад у розмові з вами ми вперше озвучили тенденцію. Тенденція йде до загострення, і ситуація ускладнюється, і слово «війна» воно не просто придумане. Воно вже літає в повітрі, його вже знають діти, воно шириться, і факти, які озвучуються, вони не свідчать про пом'якшення ситуації. Більше того, вони лише акцентують увагу на її загостренні. І оці інформаційні передишки, які виникають в зв'язку там з якоюсь зустрічю, з проведенням Олімпійських ігор, з виникненням конфлікту, десь там, скажімо, згадайте, ситуація в Казахстані, де протестні дії почалися, і слово якби трошки призабули на декілька годин. Почалася Олімпіада, те ж саме призабули, але я хочу висловити свою думку і свою позицію, що насправді в континентальному, регіональному і глобальному рівні ситуація загострюється. І вона веде дорогою до зростання напруження, і це напруження свідчить про ймовірність 3 варіантів виходу із ситуації. Перший варіант – це дійсно черговий наступ Російської Федерації і виникнення нового середовища війни. До речі, а хто сказав, що воно має виникнути, власне, на кордоні Росія-Україна чи Білорусь-Україна? При нинішньому кремлівському керівництві можна очікувати будь-якого розв'язання цієї ситуації, в тому числі і на кордоні лінії фронту Крим-Україна. Туди ж можна віднести ситуацію Придністров'я, Україна. Тому в нинішніх умовах треба розуміти, що Україна знаходиться в такому оточенні, а загальна регіональна і континентальна ситуація загострюється, що говорити про те, що напруги немає, ймовірність мінімальна. Айдар, ну ми ж двох прекрасно розуміємо, що в 2014 році сказати навіть такі слова, які зараз говорить там міністр оборони чи хтось, не можна було. Але в результаті ми отримали анексію Криму, ми отримали окупований Донбас, і зростання напруги, яке, я ще раз до цьому акцентую увагу, воно не пом'якшується. Тепер які аргументи і які посили говорять про це? Ну, по-перше, збільшення угрупування військ. Друге, задіяння до цього напрямку все більше і більше округів військових. Якщо на сьогоднішній день до ситуації на навчаннях Захід-2021 було задіяно фактично 2/3 управлінської системи Збройних сил Російської Федерації.
Ми взагалі уявляємо, що це за масштаби і технічні можливості. Я вже не хочу говорити про те, що сам фактаж проведення навчань, інформаційні атаки, дезінформаційні атаки – все це свідчення того, що напруга зростає. Другий варіант, яким може розвиватися ця ситуація, це здійснення диверсійних операцій в тилу українському для паралічу системи комунікацій чи життєво важливих об'єктів водопостачання, енергопостачання, транспортного постачання і так далі. Адже треба розуміти, що в нинішній ситуації, як, до речі, нещодавно було в Центральній Азії, коли такі величезні міста, як Алмати, просто вирубалися з системи енергопостачання, і чим це завершувалося. А ми можемо собі уявити таку ситуацію в Україні, яка по населенню більше 40 мільйонів. Тобто треба розуміти масштаби всього цього і наслідки. Третій варіант розвитку – це дезінформаційні атаки, які і так відбуваються. От давайте подивимося за останні буквально місяці. Посли у нас вже всі виїхали, дипломатичний корпус усіх країн виїхав. Тобто, правильно, і мені смішно, тому що я бачу, як на це все реагують, і цей психоз наростає. В результаті цього психозу можна зірвати спочатку соціальну ситуацію, за ним в рознос піде політична ситуація, далі тупикова політична криза, а після того зіткнення, і приході, діли, забирай як хочеш. Тому, з моєї точки зору, по-перше, українські посадові особи абсолютно неправильно підходять до озвучення ситуації. Їм треба, власне, так говорити, як ми зараз говоримо, що, ймовірно, такі розвитки подій, ось такі аргументи свідчать про те, що в цьому напрямку розвивається ситуація. Наступне, що треба говорити, це які контрзаходи, контрдії здійснюються за допомогою, власне, вітчизняних зусиль, за допомогою залучення закордонних союзників для того, щоб моніторити кордон, інформувати населення. І третє, що треба робити, це вже не праздні питання. Якщо сьогодні майже в щоденному режимі працюють прес-служби Пентагону, Державної адміністрації президента Байдена, Центрального розвідувального управління, проводячи закриті і відкриті брифінги для журналістів, для редакторів, для власників, то ми можемо мати на тиждень, а то на 2, один брифінг міністра оборони. Скажіть, будь ласка, коли ми бачили останній раз брифінг прес-секретаря Служби зовнішньої розвідки, прес-секретаря служби ГУР Міністерства оборони, прес-секретаря адміністрації президента, я вже не кажу про те, що голова Ради розвідок України – це політична фігура, який би мав періодично виходити і казати, станом на сьогоднішній день ось така ситуація. Ми робимо ось такі кроки. Якщо це буде здійснюватися, бо така інформація, вона має 2 напрямки впливу. Внутрішній, де ситуація стабілізувалася і люди розуміли, що знають, володіють інформацією, здатні протидіяти цьому. Але на таку інформацію є реакція і зовнішня. Ворог, який планує операцію, він буде розуміти. Україна захищається, система управління працює, система достовірно здатна інформувати суспільство про реальну ситуацію, а не фантазувати і припускати, атакувати таку країну небезпечно. Скажімо, зараз ситуація, черговий екзамен, такий інформаційний, це навчання в Білорусі. Угу. Скільки підійшло техніки, яка легенда навчання. Всі ж розуміють прекрасно, що легенда навчання – це насправді все те, що рано чи пізно на папері чи в реальності реалізується. Так як ми в свій час говорили, Захід-2021, легенда – це здійснення операцій в лісистій, болотистій і річками порізаній місцевості. Куди це спрямовувалося? В 2 напрямках – Сувальський коридор і Україна. Зараз хто-небудь виступив і сказав, а яка легенда цих навчань? Бо ми ж уже, я сказав, що посли виїхали, ми ж уже пройшли навчання в Воронежській і Курській області, яке закінчилося повідомленнями про 1 дивізіон «Іскандер»
і показували одну колісного тягача, який випущений на мінському заводі колісних тягачів і так далі. Справа в тому, що іноді інформація заміняє реальні організаційно-технічні кроки. Оце все насправді мало б відбиватися і аргументово пояснюватися фахівцями. Бо, даруйте, одна справа, коли говорить представник служби зовнішньої розвідки, який має доступ до такої інформації, а зовсім інше, коли це повідомлення робить особа, яка не причетна ні до одної розвідки, ні до другої, ні взагалі до Міністерства оборони, і яка може, ну, скажімо так, додумувати, дофантазовувати. Взагалі нестача офіційної, серйозної інформації набагато більше породжує оцей мандраж, який на сьогоднішній день в суспільстві виникає, ніж будь-що, ніж навіть реальні дії в нинішніх умовах. Тому перше, на що я хотів би звернути увагу, це те, що в нинішній ситуації конче необхідно всьому оборонному і безпековому блоку налагодити спілкування з суспільством. Ну, бісова робота. В 2014 році в щоденному режимі працював кризовий центр. Розказували, що відбулося, яка ситуація, хто куди наступав, які результати якого бою. В нинішній ситуації ми отримаємо, уже в крайньому випадку, раз на 2-3 тижні брифінг міністра оборони. Але насправді ті, хто мають говорити в цій ситуації, вони глухі, вони німі. Про що це ще говорить? Про безглуздо організовану систему управління. Невже не зрозуміло, що прес-секретарями, керівниками інформаційних служб, таких відомствах, як Рада національної безпеки і оборони, Служба зовнішньої розвідки, Головне управління розвідки, Служба безпеки України, Міністерство оборони мають бути не просто дівчатка і хлопчики красиві. Це мають бути зубасті, до матеріалів допущені особи, які вміють толком з розстановкою пояснити, що і як відбувається, що планується. Причому не видаючи при цьому тактичних і стратегічних закритих речей. А то в нас іноді за небажанням розкрити таємницю елементарні речі не доводяться до населення. Все рівно при будь-якій ситуації, яким би з трьох варіантів вона не розвивалася, ми на довгі роки і десятиліття будемо знаходитися в стані війни, нинішньої, яка триває, так званої неконвенційної або гібридної війни, або тої, яку із трьох варіантів обере Росія в бажанні знищити Україну. Пане Романе, ось ви згадали про Білорусь, і це дуже доречно, бо попередній мій гість, це був Марк Фейгін, емігрант політичний з Росії, який так нещадно критикує владу російську і дуже глибоко насправді аналізує їхні наміри, дії. І ось він сказав, що я запитав про цю інформацію, яку американська розвідка злила фактично, так, про кіно, яке хотіли знімати з імітації крові чи з кров'ю. Тобто фільм «Казус Беллі», фільм, кіно для початку війни. Тобто цим в гібридні часи живемо, і ось таке можливо. І там казали, що Пригожин приїхав, цей повар, кухар Путіна, приїхали ці покидки з вагнерівських військ, так званих, і вже, може, і форму пошили українську, і прапор український в них, може, є. І тут така несподіванка, американська, навіть не розвідка, а адміністрація Сполучених Штатів каже, що ми знаємо все про цей сценарій. Я думаю, що вони сказали далеко не все, що вони знають. Тобто не вдалося, тобто неочікувано, шокуюче це не буде, бо навіть у Росії все це прочитали, так? І в інших країнах тим більше. Але ось Марк Фейгін, коментуючи це, сказав, що він думає, що якщо Путін розпочне таки повномасштабну операцію, то це відбудеться якраз на кордоні Білорусі з Україною. І він намагатиметься подати це як захист Білорусі від нападу України, тобто щось там влаштують, так?
І Росія, ну звісно, а тут навчання якраз так випадково сталося, що навчання, да? І ми тут, ну як ми можемо не захистити наших братів-білорусів? Ось як вам такий північний сценарій повномасштабного вторгнення? Перше, я цілком можливим вважаю такий розвиток подій. Більше того, я про це говорив уже давно. Більше того, нинішнє направлення військ до Білорусі є лише механізмом легалізації тих військ, які давним-давно там знаходяться. Якби українська влада взаємодіяла з місцевим населенням, особливо з мисливцями в цих регіонах, особливо Волинської, далі Рівненської, Житомирської, Чернігівської області, вони б уже давним-давно знали, що в цій частині Білорусі є дуже багато підрозділів, які знаходяться на військовому стані. Причому це російські підрозділи, які забезпечені всім необхідним після тих навчань, які відбувалися давно вже. І не тільки Захід-2021. Насправді місцеве населення добре було про це проінформовано. З моєї точки зору, цей напрямок є і тактичною, і стратегічною загрозою. Єдине, що стримує зараз Путіна, це те, що наявність в регіоні і зміцнення сил НАТО і нерозуміння того, який контроль сьогодні над територією України здійснює система ПРО, Іджіс НАТО, не дає можливість сформувати завдання точно щодо дій військових частин, які знаходяться на цій території. Це перше. І друге, те, що Захід викидає інформацію, ця інформація носить превентивні дії. І абсолютно правильно роблять вони. Тому що краще упередити за рахунок інформації, ніж потім спостерігати за тим, як буде литися кров. Буде вона короткостроковою чи довгостроковою, але превентивність інформаційних дій зараз носить точно такий характер, як в період Другої світової війни могли носити військові операції чи диверсійні операції превентивного характеру. Тому не треба легковажити і не треба фантазувати, що цього не могло бути. Я рекомендую всім, хто зможе добратися до інтерв'ю, яке дав днями посол Росії в Сполучених Штатах Америки Антонов, відомому, ну назвати дуже важко, журналісту, особі Соловйову. Антонов військова людина, він генерал, а з ним намагаються говорити загальноцивільною мовою. Так от, все те, про що говорить Вашингтон, по законах Фрейда Антонов підтвердив. Він просто не розуміє, що він військовий чоловік і він не знає, якою мовою треба спілкуватися з людьми. Тому не треба легковажити в цій ситуації. Насправді загроза є колосальна. Тим більше, це наше внутрішнє пояснення, що в період Олімпіади не може початися війна. Нас так навчили в середній школі. Бо так законопослушні римляни і греки робили. Але так не буде поступати Путін. Тобто, насправді, в цій ситуації треба нарощувати обороноздатність, треба нарощувати здатність населення противитись, треба забезпечувати населення необхідними захисними системами, інфраструктурою і так далі. Просто треба показувати, що державна машина працює на захист громадян. В тому числі на сьогоднішній день треба абсолютно чітко зрозуміти, що населення, яке знаходиться в прикордонній зоні, це населення, яке знаходиться в небезпечній зоні. І всі міжнародні документи говорять, при виникненні ознак не загрози, а ознак загрози, держава має вживати необхідних заходів. Ну це ж не праздне питання стосовно введення правового режиму воєнного стану. Ну чому це все ігнорується? Романе, а що нам це дасть? Давайте по пунктах пройдемося, бо це загальні слова, вони не працюють. Конкретно, що нам, які переваги нам дасть це? По-перше, це чітко покладе відповідальність на ставку Верховного, тому що такі ситуації складається, формується ставка Верховного Головнокомандування. Це перше. Далі. Для таких випадків вводиться відповідний режим управління території. В тому числі такі речі, як
скажімо, ми зараз кожного дня чуємо, як святкуючи день народження, люди використовують петарди. Це правда. Ви розумієте, да. що в нинішній ситуації використання таких речей може привести одномоментно до абсолютно незрозумілих трагічних наслідків. І от дивіться, від таких малих речей, закінчуючи мобілізаційним ресурсом. Ну, Айдар, ну для мене ж зрозуміло, що це в результаті гавкання людей в кінці кінців прийняли закон і почали займатися територіальними військами. Але це не для того, щоб вони діяли, бо вони сформуються так, як мертвий дише. А насправді ситуація навчання, взаємодії, от почали мінуватися школи. От запитайте в учителя, в директора школи, а власне маневри, які мають робити от навчальні заклади на випадок будь-чого. Вони не знають. І це не їхня вина. Їм ніхто цього не розповідає. Інфраструктури захисту населення не існує. Системи енерговодопостачання резервної не існує. Мені очевидно вже, що яким би з варіантів розвитку подій не рухалися ми далі, ми будемо знаходитися в такій ситуації, як знаходяться ізраїльтяни. Найближчі роки, і то й десятиліття. І ніхто не дасть розслаблятися нам. І звідси думка про те, що оце зараз пронесе, а через 2 тижні все зміниться. Ну не треба себе обманювати. Нікуди Росія не дінеться, а якщо Путін не дінеться, то російський оцей імперіалізм, він нікуди не подінеться. І тому нам треба готуватися до того, що ця агресія, агресивність буде висіти над нами весь час. І проявлятися буде в диверсійних операціях, військових операціях, інформаційних, дезінформаційних операціях і так далі. Ну невже це не очевидно і не зрозуміло? Якщо на сьогоднішній день будь-яке питання, от давайте вдумаємося, будь-яке питання в Європі, чи це енергетичне, чи це питання вугілля, чи це питання торгівлі, вона все рівно приводить до України. Зверніть увагу на виступ Путіна після брифінгу з прем'єр-міністром Оландом. Ну невже не зрозуміло, що на той момент він першим завданням... З Орбаном. Вибачте, я вже заговорюю, спішу. Він же чітко сказав зрозуміло. Крим наш. Все. От перше, що він сказав, що ми використовуємо цю ситуацію, щоб легалізувати ситуацію з анексією Криму. Це ж чорним по білому читається. Тобто ви думаєте, що це така торгівля з його боку відбувається? З одного боку це погрози, нагнітання, там, а з іншого боку, ось визнайте, що Крим наш, і все буде більш-менш добре. Так чи ні? І не тільки Крим. Ага. Дивіться, з фінської війни. От ми розказуємо фінська війна, герої фіни. Даруйте, але 5% території у Фінляндії відтяпали. Так. Відтяпали. І питання, буде йти настільки далеко, настільки українці і світ буде дозволяти. Для мене це очевидно. І тому, перше, що він поставив, буде ж по закону Фрейда. Ляпнув, перше, що треба нам, це Крим наш. І щоб ви це визнали. І тому буде тиснути спочатку Крим наш, потім незалежність Донецької, Луганської і так далі, чи входження в територію, склад Росії і таке інше. Звідси або Україна і світ буде противитись і розуміти, що цьому треба протиставити силу. Бо коли мені кажуть, що прем'єр-міністр Джонсон і прем'єр-міністр Рютте приїжджали до Києва для того, щоб надати допомогу, я дозволю собі м'яко сказати. І перший, і другий 50% допомоги ставлю на перше місце, хоч 50%, а друге себе рятували. Мені зрозуміло, в якій ситуації знаходився Джонсон, а ще більше, в якій ситуації знаходяться Нідерланди. З їх залежністю, абсолютною залежністю від світлих паливно-мастильних матеріалів, які поставляються нібито з Білорусі, а насправді з Росії. Це по-перше. А по-друге, їх залежність в питаннях, які пов'язані з агрохімією. І це в Нідерландах. І очевидно ж, що в частині це стосується в тому числі і візиту Ердогана. Кому пояснювати те, що Ердоган знаходиться в залежності по поставках С-400?
Ну, давайте ми все це відразу не обговоримо, але поступово. Я просто трохи зачепився до ваших же слів, пане Романе, стосовно, по-перше, Ізраїлю. Ізраїль, на жаль, як і Німеччина, відверто діє, ну, не те, що проти України, але не підтримує Україну у цій складній ситуації. Тобто вони дають зрозуміти. Я не знаю, чому, завдяки чому, може вам видніше. Завдяки тому, що це електоральні такі рахунки. Так? Тобто непопулярна там ідея. Наприклад, в Ізраїлі багато російськомовних виходців з Радянського Союзу, які завдяки пропаганді, ну через пропаганду російську, вони більшою частиною, там десь дві третини, може три четверті, підтримують Росію. І кажуть, що Ізраїль має підтримувати Росію. Але Росію, напевно, підтримувати Ізраїль не хоче, ну, супротив там всього Заходу, так? Але і Україні якісь там не те, що це не їхня зброя, це зброя інших країн, але вона ізраїльського виробництва, так? Ну, це не дружній крок, я думаю. Так само вони, і тут дуже дивно, що дві країни, яка вважається, що вона має таке почуття провини велике перед єврейським народом, перед Ізраїлем, так? Німеччина. Вона і країна народу жертви німецького рейху, так, германського, вони разом спільно діють щодо України. Навіщо? Що Ізраїль хоче цим через це отримати? Так само, як і Німеччина. Який тут інтерес? Що Путін після цього, що він? Перестане там, прибере свої військові бази там біля ізраїльського кордону? Чи він стане там, ну я не знаю, просто ви дипломат, вам і логіку в руки, як то кажуть. Перше, ну, завжди треба пам'ятати, що навіть перший уряд держави Ізраїль у складі мав 11 героїв Радянського Союзу. І це треба пам'ятати. Я вже не кажу про те, хто сьогодні складає верхівку ізраїльської держави, належить до істеблішменту і таке інше. Тобто це у більшій частині діти або прямі вихідці з колишнього Радянського Союзу. Айдер, треба правду сказати, у більшості з цих людей дуже глибоко сидить совок. І це видно з їхніх кроків. Згадайте, як прем'єр Нетаньяху стояв на трибуні мавзолею Леніна, а в Україні йшли бої на Донбасі, а якраз захоплювався Крим і так далі. Тому тут зрозуміло і очевидно. Я вже не кажу там про економічні, фінансові... Але, Романе, інший уряд уже, ну, ніби політику можна було скоригувати якось, але ні. Так, давайте оце інший забудемо, бо Меркель і Шольц, вони змагалися між собою, да? Бо то соціал-демократи, а то християнські демократи. Вони, правда, були перед тим в уряді, але Шольц не змінив жодної людини в апараті. Це радник і апарат, як був при Ангелі Меркель, він так і залишився. Особливо в тому напрямку, які вели зовнішню політику. Тому я завжди казав, що очікувати якихось різких кроків, та й взагалі в питаннях зовнішньої політики, очікувати оцього флюгерства, яке допустимо в Україні, ну це, я не знаю, як це можна назвати, тому що зовнішня політика – річ дуже консервативна, вона традиціоналістська, вона спадкова, і ніхто в більшості випадків нею так не гендлює, тому що це стабільність, це прогнозованість. І в даному випадку, коли я казав про Ізраїль, я казав про саму тактику в протистоянні з противником. А з яким противником я зараз не аналізую. Я не аналізую і не даю оцінки там. Я кажу, до чого нам треба, по якій моделі готуватися, тому що поруч не просто противник, поруч ворог, який поставив перед собою мету знищити нас як державу. І він це робить, і він поки що не відмовився. Я не знаю, чи в принципі він здатен відмовитися від такої мети. Це перша річ. Друга. Чому на даному етапі Німеччина і Ізраїль не можуть відмовитися, не хочуть, чи як завгодно називайте? Тому що який би уряд, я вже сказав, не приходив, він буде реалізовувати політику. Бо ця політика забезпечує економічну, фінансову,
соціальну стабільність, політичну, якщо хочете, стабільність, безпекову стабільність для них. Тому що є таке поняття, як національний інтерес. Причому цей інтерес розкривається в двох складових. Відкритий, який демонструється, і закритий, про який ми ще не знаємо. Бо я весь час прошу від своїх німецьких друзів, поясніть мені, будь ласка, звідки, починаючи з 2010 року, з'явилися карти з надписом «Герусія». Що це за явище? Чому там між двома впливовими силами Москва і Берлін поділено всю Європу, весь євразійський простір? Вони мовчать, опускаючи очі. Вони мені дають вичерпну відповідь, я їх розумію чудово, бо сказати вони нічого не можуть. Але це означає, що в усіх подіях, які зараз відбуваються, є відкрита і є закрита сторона. Чи ви берете питання стосунків Москва-Берлін, чи ви берете стосунки Росія-Ізраїль, чи Москва-Пекін? Так само існує відкрита частина, існує закрита частина. До чого я веду в цій ситуації? До того, що або ми виходимо з своїх національних інтересів, дякуємо тим, хто допомагає, будуємо з ними стосунки, які дозволяють нам відстоювати національні інтереси, і тоді ми реалізуємо свої національні інтереси, відстоюючи, захищаючи себе, продвигаючи свої інтереси. Або ми заглядаємо в очі і дивимося, що в тих очах буде мир, і ми ніколи не дочекаємося цього миру. І не від кого в цій ситуації. Я хочу, так, ну зрозуміло, що перш за все ви мали на увазі не власне Ізраїль, а те, що нам треба усвідомити, в якій ситуації ми знаходимося просто, так, і діяти безумовно. Відповідно. І тому дуже дивні були заяви певні на теж декількох представників. Ну, я вже не буду казати про пана Давіда Арахамію, який просто порушує президентський наказ про те, що про зовнішню політику, ну, кажуть 3 людини в країні, так? А тут виходить людина і каже, що ну я не буду цитувати, мені просто не хочеться. Це соромно, незручно, я б сказав так, незручно перед західними партнерами, які просто 1000 тонн вже крутого озброєння сюди поставили. Я хочу сказати, запитати, чи не бачите ви в цьому якогось варіанту Б, ну, який можуть мати на увазі, я не кажу там президент чи там хтось з його оточення, а просто люди, які там, може, радять щось, може кажуть, а ось якщо там, ну, я простий приклад наведу. Ось ця пропозиція Ердогана, так, зустрітися окремо з Путіним. Ось з дипломатичної точки зору, це обґрунтована подія. Зеленський відразу сказав, так, ну я розумію, він не міг сказати ні. Ну, зрозуміло, так, в будь-якому випадку час працює на нас. Але до чого це може призвести? Ну, тобто, зустріч в форматі втрьох, чи зустріч в форматі тет-о-тет з Путіним, чи є в нас достатня довіра до нас, західних партнерів, які скажуть, ну ок, ми розуміємо, що все буде нормально, ми спільно діємо, і ви все погодите з нами до і після цих перемовин, тобто це не небезпечно. Перше, от давайте візьмемо і порівняємо те, що ми до цього говорили, загрозу не тільки продовження агресивної війни Росії проти України, а регіональний конфлікт, континентальний конфлікт. І паралельно подивимося, і тут на фоні всіх цих подій ведуться переговори про реалізацію мінських домовленостей. Ось я не встиг просто сказати. Так, тобто... Айде, як це виглядає? Я зараз скажу, як це виглядає. Це виглядає так. З аеродромів в Польщі, в Німеччині піднялися ескадрилі Люфтваффе із бомбами, які летять бомбити Радянський Союз, а з Радянського Союзу йдуть ешелони з зерном в Німеччину. Оце виглядає приблизно так у цій ситуації. Ну які переговори про реалізацію мінських домовленостей, коли 170 тисяч війська знаходиться навколо України? І вся держава знаходиться в судорогах того,
суспільство, що от щось громихне. Ні, ну може, пане Романе, я вам трохи заперечу. Може, це розглядається як шлях, по-перше, для просто тягнути час, по-перше, вигравати час. По-друге, це як один із шляхів деескалації, так званий. Через це, може, там, зрозуміло, що домовленості це їх виконати, ну, майже неможливо в наших умовах, але, може, це посприяє там, ну, полегшенню ситуації. Це моя просто версія, припущення. Перепрошую. Ну, якби це було так, то функція мінських домовленостей вже давним-давно виконана. І насправді сьогодні є спосіб поставити крапку і припинити всю цю розмову, яка ні до чого не приведе. Бо це очевидно, що це ще одна площадка, яку використовує Кремль. Адже зверніть увагу, не хотіли зустрічатися. Коли запахло смаленим, заговорили про санкції, причому заговорили про те, що санкції можуть бути навіть у випадку відсутності деескалації, пішли на зустріч. Чи це не зрозуміло, що мінські домовленості, зустрічі радників глав нормандського формату, ідея скликання нормандського формату виглядає як тактичний крок для того, щоб гальмувати процес створення антипутінської коаліції, процес застосування і формування санкцій проти Кремля і так далі. З моєї точки зору, в нинішній ситуації Києву ні в якому разі не треба йти на цю балаканину. Тому що в умовах загального загострення проводити ці кроки, це означає працювати на ворога. Більше того, це не дай Бог, але може привести до подальшого загострення конфлікту і дискусій з Вашингтоном, з Брюсселем, що в нинішній ситуації недопустимо. Сюди ж відношу і ідею зустрічатися в Анкарі чи в Стамбулі за посередництва Ердогана. Ердоган – це гравець, це особлива фігура в нинішній політиці. Розуміючи його систему комунікацій, Сирія, Москва, систему взаємодії там по оборонних комплексах, по яких є взаємодія з Сполученими Штатами, з Росією і так далі, треба розуміти, що перше, що він бачить, це власні інтереси. Зверніть увагу, як я сказав, це власні інтереси. І тому вибудовується такий підхід. І невже Мінськ нічому не навчив? Раз виникла нинішня ситуація, то в стратегії Вашингтона Київ повинен знайти свою тактику. Я занадто різко зараз скажу, що в кінці кінців почули. Бо коли виникає така пропозиція, що треба сказати? Треба сказати, що ми дякуємо за таку пропозицію, ми її опрацюємо з нашими партнерами, тому що іноді такі речі набагато глибше загострюють конфлікт між учасниками цього процесу, ніж навіть сам процес і його змістовна частина. Тому ні в якому разі не треба поспішних відповідей давати при виникненні таких пропозицій. До речі, Путін чітко не сказав, чи він погоджується, чи ні. Він там вустами прес-секретаря сказав, ну ми прийняли до уваги це. І все. Ось він такий теж хитра, досвідчена людина. Но чи Ердоган, а може скористатися моментами перевести цей мінський формат, який просто, при слові Мінськ вже нічого такого нормального, жодної асоціації не залишилося. Може треба перевести в анкарський чи стамбульський формат, і там нехай це тліє. Вибачте, я вас переб'ю. От скажіть мені, будь ласка, а на біса Україні взагалі відновлення цього процесу? Ну, як на мене, мені цей процес ніколи не був... От дивіться, ми удвох, ми ж розуміємо, що іноді, коли кажуть, що ось тут відповіді, іноді ця відповідь нікому не потрібна. Ну для чого тратити час, зусилля? На що? На те, щоб почати ще один запуск холостого процесу? Ну, це може бути, знаєте, така фейкова дипломатія. Я не знаю, чи є такий термін, я перепрошую. Ну, тобто, імітація. І, зрештою, для затягнення часу, для того, щоб казати, ось, бачите, ми відкриті для діалогу, для партнерів, чи там ні. Скажу ще одну річ. Мінський процес зіграв ключову свою роль, основну. І
остаточну у 2014 році. Він дав можливість українській молодій владі прийти до тями, це перше. І друге, сформувати початки боєздатної армії. Все. Далі розвивати цей процес можна було по двох напрямках. Це звільнення військовополонених і періодичне припинення вогню. Так от, якщо ви на сьогоднішній день подивитесь на міжнародні документи, конвенції і так далі, то ці два напрямки вирішуються через країну-поручителя. І цей механізм набагато сильніший. Я поясню чому. Тому що він вертає Росію в чинне міжнародне право, в систему органів і організацій, які сьогодні діють і які призначені для забезпечення співробітництва і безпеки. Бо насправді Росія перед собою поставила зараз два завдання. Знищення України – то мета, а є поточні завдання. Перше завдання – це знищити систему міжнародного права за рахунок таких косокривих утворень, як Мінські домовленості. І друге – знищити всі організаційні механізми, на яких базується співробітництво континентальне і глобальне. Тому з процесу викинуті ОБСЄ, Рада безпеки ООН. Ну, от зверніть увагу, слухання в Раді безпеки – абсолютно правильне слухання. Тому що такого напруження в Європі не було до Другої світової війни, як зараз виникло. Ну і в результаті декількох меседжів української сторони, у що вилилося це? Всі ж чули, як представник Росії розказав про те, ну ж про що ми тут говоримо, коли політичне керівництво України каже, що а ми там нічого. Більше того, у нас переговори ведуться. І це почалося, пане Романе, це почалося ці розмови про те, що напруженість ніби спадає, хоча за фактом це не видно. Тобто розвідка американська наша не підтверджує, що вони відводять війська. Чи навпаки, ми іншу інформацію зворотню ми бачимо, чуємо, але таку ні. Але ж після нормандської зустрічі в нормандському форматі, я не пам'ятаю, хто там був, здається, це Єрмак був пан, да? Голова офісу, там представник був України. Так. А, до речі, це ваша колишня посада була, так? Ось на перемовинах цих? Ні. Це Єлісєєв. Ну, перепрошую. Ну, неважливо. Представник України, неважливо, як його прізвище. І коли це завершилося, прозвучали заяви про те, що є шлях до повернення до миру, ну, принаймні до перемиря, для зниження напруги, ну таке, да? І потім ще декілька політиків сказали, так, війна повномасштабна зараз, все ж таки, ну, ми вважаємо, що не на часі. Зараз ось її не буде в тій формі, в якій ми це уявляємо. Я просто хочу запитати, ось Макрон, це ж теж нормандський формат, президент Франції, він летить до Москви на зустрічі з Путіним. І він зробив таку заяву, ну він взагалі, як то сказати, в негативному сенсі відомий своїми заявами, такими суперечливими. Він сказав, що напередодні візиту, що Європа чи хтось там має врятувати і задовольнити вимоги, ну як він сказав, цього народу російського, нація, яка дуже, враховуючи їхні травми історичні, тобто не від них травми історичні у всіх навколо, а в них травми, тобто такий пошкоджений ведмідь трохи там, весь там в крові там тощо, так, ну це я вже інтерпретую емоційно, перепрошую глядачів. Що ви думаєте про поїздку, що буде результатом поїздки Макрона до Москви, до Путіна, а на зворотньому шляху він прибуває якраз у Київ і матиме зустріч із Зеленським? Результатом поїздки буде збільшення кількості проросійського електорату в голосуванні 10 квітня на першому турі виборів президента Франції. Ось вся відповідь. І тому звідти ця фразеологія, тому що, ось, ну, дивіться, зараз ось лютий місяць, березень, квітень, через місяць вибори, а ми тягнемо Макрона в систему нормандського формату переговорів по мінських домовленостях, розуміючи, наскільки Росія через Russia Today отруїла французів. Ну невже це не зрозуміло, що він їде за голосами для себе,
При чому тут мінський формат? При чому тут мінські домовленості? Тепер Шольц. Ну які мінські домовленості, який нормандський формат, коли висить Північний потік? Ну, які мінські домовленості? Розумієте, Айдер, я вже занадто багато емоційно вам говорю, із-за того, що ми давно знайомі і розуміємо один одного і так далі. Можливо, зайвого кажу. Це не належить говорити так. Але це треба розуміти. Ну, невже в нинішній ситуації комусь не доходить, що активізувати нормандський формат, активізувати мінські домовленості недопустимо. Більше того, треба кардинально поміняти дискурс. Треба не говорити про те, виконувати чи не виконувати, а зайняти позицію. Це не конституційний, незрозуміло що. Це річ, яка суперечить статуту Організації Об'єднаних Націй, і тому нема про що говорити, бо нічого виконувати, це по-перше. А по-друге, в умовах, коли на кордонах зібрано 170-тисячний корпус російських військ, які переговори? У цій ситуації треба думати про те, як захиститися, як відстояти себе, як зібрати антипутінську коаліцію, як в кінці кінців пояснити світу, що Путін руйнує систему міжнародного права. І тому, якщо зараз не вдасться дати відлуп, ця трагедія покотиться Європою. Я хочу, знаєте, що так трохи акцентувати. Чи ви вважаєте, що, на вашу думку, пане Романе, може пошкодити створенню цієї коаліції? В першу чергу, що зараз шкодить, це необ'єктивність оцінок ситуації, яка дається в Києві. Ким? Це дуже небезпечна річ. Оці заяви, які звучать, вони можуть в кінці кінців перетворитися в дражнілки для Вашингтона, для Брюсселя, які сьогодні тратять колосальні зусилля, щоб зібрати демократичний світ, цивілізований світ на протидію Путіну, на протидію Кремлю. Це перше, на що треба звертати увагу. Друге, це на інформаційну атаку, яка здійснюється Кремлем сьогодні не тільки по Україні. Вона здійснюється по всьому світу. І тому друге питання, яке треба ставити, це мінімізувати цю інформаційну атаку, вимкнути ці рупори кремлівські, які вже в печінках сидять, які вже забрехали так, що ця велика брехня, їй починають вірити. Це дуже небезпечна річ. Пане Романе, я перепрошую, я уточнити хочу. Ось нещодавно, минулого тижня, на одному ток-шоу на великому каналі в якості запрошеного гостя не лише Собчак, просто довірена майже донька, хрещена донька Путіна, точніше він її хресний отець, так, але з нашого боку, з українського боку, сидить Мураєв, який просто, відверто, розвідка все сказала британська, британці наші союзники. Тобто прибуває сюди прем'єр-міністр Британії, а наступний день, чи це той самий день був, чи наступний, ось, бачите, зрадник, там, ворог, який працює проти України за даними Офісу прем'єр-міністра Великобританії, який вони оприлюднили, він на ледь не головному каналі думку свою висловлює. Був я на цьому каналі, був я на цій передачі, і, чесно кажучи, я ледь-ледь витримав цю ситуацію, в кінці кінців вибухнув такими емоціями, що навіть не зміг донести те, що я хотів донести, тому що поперед мене бігли емоції. Бо я розумів, як на Скажіть зараз спокійно те, що ви хотіли сказати, спокійно, без емоцій. Справа в тому, що на сьогоднішній день, я, власне, сказав ці речі вже, зосереджуватися на мінському форматі, на мінських домовленостях абсолютно недоречно. Тому що це виглядає як гра на руку Москви з позиції і Брюсселя, і Вашингтона. Це перше. Друге. Треба запропонувати абсолютно інший дискурс переговорний. І коли вони їдуть до Києва по одному, це треба використати і пояснити і Шольцу, і Макрону, і Лі Трас, і попереднім візитерам, і Борису Джонсону треба було пояснювати це, і прем'єр-міністру Нідерландів, про те, в яких умовах укладалися мінські домовленості, і що вони від моменту укладання, як свідчить статут, є нечинними, вони є нікчемними. І нічого вертатися до цієї теми. Зараз дуже вигідна ситуація для того, щоб зійти з цих рейок
і говорити навпаки про створення системи протидії агресивній політиці Російської Федерації, агресивній політиці Кремля. Більше того, це лише підтверджується наступною спільною заявою, яка була підписана в Пекіні. Я розумію чудово, що Москва, окрім заяв від Пекіна, ніколи нічого толком не отримає. Що Пекін давним-давно вважає Росію просто своїм сировинним придатком. Розумію чудово, що у Кремлі знають про ті закриті всі рішення ЦК КПК, але не дивлячись на те, плазують, тому що в ситуації, яка зараз виникла, діватися Путіну нікуди. Якщо зараз Європа і світ об'єднаються в протидії Кремлю, він просити буде гуманітарної допомоги, тому що ситуація в Росії дуже погана. І це треба розуміти. І, власне, ця поїздка в Пекін, де при нинішній ситуації, коли ціна на газ досягла $2000, він везе туди по 150-170, це вже сама по собі відповідь, в якій він ситуації опинився. Звідси, з такою особою вести розмову і далі вважати його за рівних, ну це просто, це безглуздя повне. Скажіть, будь ласка, пане Романе, це правда дуже смішно і показово. Причому я ж пам'ятаю, десь років 15 тому, коли цей потік запрацював, «Сили Сибіру», здається, він має назву, там ціна взагалі була $30, і китайці казали, відверто просто казали, що хочете, постачаєте, ми візьмемо, нам не дуже потрібно. І зараз так само, вони просто вони налаштували перепродаж, так круто, корисно для себе, що просто це виглядає як данина якась там. Абсолютно правильно. Так. Але ось я хочу завершити про нормандський формат. У нас 3 хвилини, я думаю, що це вистачить вам. А якщо ось Зеленський зараз встає і каже, ви ж бачите, що нормандський формат не працює, мінські домовленості не працюють, це глухий кут, і ми хочемо вийти. Яка реакція буде Заходу, світу, ООН, наших союзників? Бо, знаєте, я думаю, що просто це така ситуація, з цього процесу кожен не хоче виходити першим. Тобто хто перший вийде, то скаже, ця сторона неконструктивна. І піде тут Путін Ферштеєри, Зеленський все зруйнував, Україна там все зруйнувала. 2 хвилини, будь ласка. Перше, блискучий урок цьому преподано Байденом. Коли Росія захотіла ультиматум, ідіть в Женеву, в Брюссель, в Відень. Справа в тому, що не просто треба сказати, що ми виходимо. Треба сказати, ситуація виглядає правова ось таким чином, тому для того, щоб врегулювати питання безпеки, є ОБСЄ. І от там, і це забезпечуватиме об'єднання Європи, тому що це майданчик, де можна буде донести до всіх, хто в ОБСЄ знаходиться, ситуацію. А треба чітко сказати, що сьогодні не 2014, що сьогодні істеблішмент європейський, він розуміє ситуацію в більшості країн. І, власне, за рахунок цього можна буде Європу і тих, хто причетний до ОБСЄ, об'єднати. А це немало, небагато, ключова інституція в питаннях безпеки і співробітництва в Європі. Це перше. І друге, цим вдасться вичистити ОБСЄ від агентів російських, які блокують фактично роботу цієї організації зсередини. Я вам дуже вдячний, пане Романе. Я хочу вас теж, може, повеселити новиною такою, щоб на оптимістичній ноті закінчити. До берега Лівії прибило сотні пачок гашишу із портретами Путіна. Як це можна прокоментувати швидко, якщо можна? Дуже просто. Очевидно, що десь чи з Венесуели, чи з Колумбії літак летів та викинув. Ви ж знаєте про те, що головним оператором постачання наркотиків до Європи є Міністерство закордонних справ Росії. І сам знаєте, Лавров за їхньою поведінкою іноді це видно. Всі кажуть горілка, але, напевно, є більш ефективні речовини. Дякую вам, пане Романе. Роман Безсмертний був з нами на прямому зв'язку. Ось така розмова. 2 дуже, до речі, цікаві для мене особисто, я надію, що і для вас так само розмови. Я нагадую про те, що ви можете, якщо ще не зробили цього, підписатися на канал, на YouTube канал ЕТР. Дуже крутий канал, на якому насправді є дуже популярні відео. Просто подивіться, і все в трендах Ютубу. Це перше. Друге, це нагадую про те, що російський рейх сам себе не зруйнує, і цьому треба допомагати, в тому числі в інформації.
інформаційному сенсі. І будь-який ваш внесок через сайт Patreon на допомогу праці телеканалу ОТР проти російського режиму, проти окупації Криму тощо, це справа честі. А і ще я хочу вам на оптимістичній ноті закінчити ще раз мій цей етер, частину етера. Вам залишилося просто декілька секунд терпіти мене, а потім за декілька хвилин у цю студію прийде Гульсум Халілова. А я кажу вам до побачення, точніше до завтра.